Вітаю. Запрошую в центр сучасного мистецтва сюди. Тут орієнтуюсь на оцю штучку. Вона над акулою. Ми заходимо сюди. І проходимо. Дивимося вперед, йдемо нагору. І ми заходимо на виставку «Минуле. Війна. Майбутнє». Ми тут бачимо законсервований простір. Тобто це мирний час наш до 24 лютого. Якщо звернути увагу на деталі, можете побачити тут різні книги. І також можете побачити годинника, на якому зупинився час саме 24 лютого в 5 ранку. Йдемо далі і попадаємо у війну. Якщо хтось дивиться зараз з дітьми, то тут буде жорсткий контент. Тому, будь ласка, заходимо в зал війни. І тут ми бачимо блок інсталяцій, як називається точка опору. Тобто вся ця стіна з цієї інсталяції – точка опору. Ми тут можемо побачити, як російський мір з цієї сторони, а тут Україна опирається з цієї сторони. Якщо навіть ми поглянемо на наш прапор, прапор України ось вгорі, прапор у нас один, жовто-блакитний, але іноді його заливає саме кров'ю, і він тоді тільки змінює кольори. Ось ці, наприклад, коктейлі, які тут представлені, всі ці коктейлі, вони були зроблені олександрійцями в перші дні війни. Руками різних олександрійців, тобто там були і старі, і молоді, і діти навіть деякі, тобто робили системи собі захисту. Ще це було до ленд-лізу, до поставок зброї. Наприклад, тут є декілька видів таких коктейлів. Є коктейль звичайний, там де бензин і масло. Є коктейль лелека, у якого вже цей пірогніт з іншої сторони, він закритий в пакеті герметично. І щоб його використати, треба лопнути пакет всередині, витече бензин на цю тканину, і тоді тільки його можна використовувати. Ось тут, наприклад, коктейлі під кодовою назвою «Карасі». Тобто вони замішуються з серебрянкою, милом, там якось дуже важко його вариться. І такі коктейлі, в них висока температура горіння. Тобто такі коктейлі можуть плавити саме метал. Також є коктейлі під назвою «Слимак». Слимаки, вони замішані з пінопластом розчиненим, і вони дуже гарно липнуть на вертикальні поверхні і залишаються горіти на вертикальних. Тобто, це основні види. Більшість коктейлів не знадобилися, ворог до Олександрії не дійшов і добре, але деякі коктейлі ми передали на передову. Ось це, наприклад, пневматична зброя, вона діюча, зроблена мною власноруч. Тобто, це пневматика, вона працює на основі тиску. Тут можна накачати. Вибачте. Можна накачати. Тут є ось манометр, який показує тиск. Тут також є коліматорний приціл. Ну і сам курок. Стріляє такими дротиками. Зараз я вам стріляти не буду, звісно, на відео. Це картина Валентина Кузьменка під назвою «Невинний». Це про дітей, про саме тих людей, які зовсім нічого не винні, які не розуміють, що відбувається, і страждають в цій війні. Тут ми бачимо пропаганду. Те, що впливає на тебе, навіть якщо ти дуже розумний, але якщо ти будеш дивитися постійно, то вона на тебе вплине. Тому краще не дивитися. Тут ми бачимо якраз книжку російську, якогось там російського письменника. Інсталяція називається «Руський культурний корабль. Іди туди, куди і обичний корабль пішов». І тут ми саме бачимо, як пневматична зброя пробила цю книгу. Тобто вона пробила всі ці сторіночки. Можете побачити, ось аж тут є дирочка. Бачимо інсталяцію «Життя переможе» або, як ми її називаємо, розруха. Тобто в такому становищі, з такими російськими ракетами, мінами і снарядами, зараз майже весь схід нашої країни. Ось саме такому от стані. Але ми це все витримаємо,
відбудуємо. І це як символ, тут є квіти ось в центрі, які показують, що життя продовжується, і ми це все відбудуємо і зробимо, як було, а я думаю, навіть гарніше. Це картина Валентина Кузьменко «Незламна нація». Ми бачимо, яка в нього була задумка. Він спеціально зробив тут такі, зламав ніби дерево, а потім шив хрестиком, тобто нашим традиційним вишивкою. Тобто він показує в цій картині, що це незламна нація, що наше дерево не зламати. Скільки було усього з України, я думаю, ще й не перерахувати. Тільки за мій час були епідемії там, і тому подібні, ну і ця війна. Взагалі з московитами ми воюємо 17-й раз. Тут, наприклад, є ось така картина за таким кордоном. Ця картина була написана декілька років тому, як реакція на події, які трапились у Франції. Там був теракт, я думаю, ви знаєте про нього. Тобто ця картина виграла перше місце на виставці там в Києві. Але зараз події за кордоном нас не так цікавлять, тому ми її відсунули туди за кордон. Зараз ми у війні, ось тут. І далі в зал майбутнього. В цьому залі представлено саме експериментальне мистецтво, якого немає конкретного стилю. Також тут є роботи, які зовсім не написані, тобто пусті холсти і мішковини. Є роботи, які початі, наприклад, ось ця, он та. І ось ця робота, наприклад, це художника Макар Мутура з Луцька. Він починав, коли приїжджав до Олександрії, він почав малювати одну картину, потім щось сподобав, він замалював, потім ще щось почав малювати, потім знову чорним закрасив. І так і залишив. Тобто він не визначився з цією роботою. Тому і майбутнє у нас таке ось невизначене. Ми не знаємо, яке воно буде. Надіємося, що воно буде добрим. Але після тих подій, які ми пройшли в минулому залі і які відбуваються зараз у війні, тут у майбутньому ми повинні розуміти, що буде важко, що буде багато експериментів, що буде багато якоїсь маргінальності, якщо брати там досвід інших країн, які після війни починали жити мирно. Тому тут таке експериментальне мистецтво. Також тут є ось така інсталяція. Це переосмислення покинутої саме будівлі. Це є реальна будівля в Олександрії. Вона знаходиться по вулиці Ярмаркова, і серед молоді вона називається Б-13. Це просто була покинута, ну і є зараз покинута будівля. Тобто її колись будували в радянський час, і так її залишили. Ми вирішили переосмислити це. Саме як можна було б її реконструювати, що з нею взагалі зробити. Ми подумали, що це буде класний якийсь молодіжний центр, або мистецький центр, або просто центр мистецтв молоді, або там, ну що там були, галереї, офіси, коворкінги, майстерні, студії звукозапису, ну ті різні-різні, можливо, магазини одягу. Наприклад, на даху можна було створити якесь круте кафе, де можна проводити якісь виставки, концерти, ну, подібні речі. Тобто його можна використовувати. Цей проєкт вже є написаний, на нього залишилось його, може, там трошки дописати більш детально, і можна отримувати на нього грант. І якщо буде все добре, колись воно буде. Але, можливо, і не буде. Тут майбутнє невизначеності. Далі ми бачимо картину «Пітьма», в якій я хотів передати пітьму, яка народжується десь тут посередині, ось якимось там оком, і захоплює своєю злобною такою штукою все навкруги і цих ось двох людей, пару людей. Тут, наприклад, ця картина – це картина «Лісова мавка» Валентина Кузьменка. Чому вона висить тут в майбутньому? Ми цією картиною хотіли показати, що саме щоб у нас було майбутнє, нам треба цінувати наші традиції, нашу культуру, щоб майбутнє наше було добре. Тобто ми переносимо нашу традицію культури
через сьогодення, з минулого в майбутнє. Тобто лісова мавка, як представниця наших традицій, нашої культури, вона є майбутньому. І вона там повинна бути. Це ми точно знаємо. Далі ми йдемо в міжпросторовий коридор. Він знаходиться під головою мурахоїда мого. І ми заходимо в міжпросторовий коридор. І якщо розвернутися, то ми побачимо 4 картини команди, яка приїхала до нас з Луганську і приїхала до нас до Олександрії. Власна компанія, графіті-команда з Луганська. І коли в 14-му почались події, ця команда виїхала з Луганська і роз'їхалась по різним містам, і зараз цієї команди нема. Але їхня картина є у нас в Олександрії тут. Ми проходимо далі, і там нас чекає класна кімната, яка називається «Мікрокосм» і «Макрокосм» художника Єгора Казьміна. Тут можемо довго дивитися на відео, яке нам роз'яснює цю всю ідею цього уже коридору і тієї кімнати. Крім минулого, майбутнього і теперішнього, де у нас війна, є ще цей коридор, де немає нічого і є все зразу. Тобто тут показується по зуму, просто зумується. Показується, наскільки ми маленькі по відношенню до планет, там, галактики і Всесвіту, і наскільки ми великі по відношенню до клітин, ДНК, атомів і там мікрочастинок сквантової вже фізики. Тобто це можна буде тут глянути. І далі ми проходимо в саму цю кімнату. Ось вам тут вивіска. Мікрокосм, макрокосм. І напроти неї наша кімната. Тобто ось це все, цей весь рух у вічності, він нам показує тут. Як всі ці елементи природні, неприродні, як вони дублюються, як всі клітини розходяться у нас. Тобто всі ці ось тут і кора, і якісь шишки, і раковини. Все це є природнє, все це створене з тих самих атомів, що і ми, типу, все це є в космосі, типу, всі ці хімічні, наприклад, елементи. Тобто Єгор тут додав багато ще своєї графіки, якою він цю ідею наслідує. Тобто, якщо ми поглянемо на цю ось роботу, ви можете зрозуміти його стиль саме графічний. Тут, до речі, єдина з усіх кімнат грає своя окрема музика, яка повторює всю цю атмосферу цього. Тут можна прийти і просто послухати, почути шелест дерев за вікном, подумати про щось таке от велике, космічне, і трошки відійти від сьогодення. Ну, на цьому все. Запрошую вас прийти, якщо є змога реально, ми до 22 травня. Якщо ні, то, надіюсь, вам це відео показало, що це було. Дякую. До зустрічі.